місці, ну там я ще не знаю, так, зараз ми пішли на річку. Якщо хочеш піднятися там на пару годин, погуляти, подивитися дуже красиві місця, це найкраще місце. Воно класне і взимку, і влітку, там на, в них така, я фотки потім покажу, там яких, ну, цього разу ми зробили якось так після ковіду, трохи інакше. Поки ще є сили.
Можеш тоді зачняти, щоб там даже треться. Thank you.
Бартаксі? По проєкту це все. Так, набрав на вантажі. А, це я. Тато мене подала, вона на мене стала, може більше і від села, вона ломаними дорогами прийду, я завжди до тебе, вона не розбудить. Myself wondering what had happened to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turned back again. It's kind of funny that the moment.
Упер гелікоптер. Ще на мене? Окей. Та витягни ноги, набери швидкість. Канальне виключення. Блін, це, звісно, дуже класно, але... Липні Нам цю в сторону, хлопці. Ронило! Тормози трохи! Тормози трохи! Ногами, ногами тормози! Давай, краб! Дякую! Чим більше ти з ними ходиш, тим більше ти підточуєш то, як тобі з ними, ну, свою техніку, як тобі краще. А? Я 2,5 зараз хочу купити і ще раз набрати. Так. Ні, мене вже немає на наступний тиждень.
Переключити у гуглі, і ми тебе пояснимо. Навіть про простіше. А то пилячка так осідала, осідала, осідала. І зробила тобі найки? А тут пенс так, так. Так. Але вона для тебе не працює. Да. Нарешті нормальна пацанська справа, поміряти тут, так? У такої колонії води. В колонії воді, колонії воді не поміряється. Об'єднаєте? Як ви не мої 3 сантиметри. Знаєш? Всієї орди. Розмір потрібно дивитися. Ось це нормально. Йой, оце коментарі, звісно. Вибачаю за коментарі, ну що ж поробиш. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Чому? Там плюс 5 градусів. Вже плюс. Ні, добре. Це ви, звісно, перегибаєте. Так, ідемо. Як зарядити? Ну що, готові? Хорошо. Хорошо, Маша. Добре. Була не була. Як кажуть, холодно чи ні? Вже поздно, що сказати. Треба... Мамочки. Женя, Юджин, тут і воно, ти ж. О! Так, чувак. А вона тепла, до речі. Вона тепла. Та тепла, я ж вже скільки він плаває. Так, вона вроде градусів так 16. Я не любитель холодної води, але це не є холодно. 12. Женщина! Сергій, зроби фотку, скинеш мені фотку. А, да, зараз. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Сука, позор. Давай, давай ще. Давай, ну так, до дна допернеш? Так. До дна допернеш? До дна достану. Вже ж.
А давай я відео зазніму, як ти там десь. Ніхто ж не знає, як ти гарно пірнаєш. Я буду бачити, бачиш, бачиш. Скажеш, коли підеш під воду, добре? Праву руку. О, сука. А ти її воду біля себе. Ти хочеш, щоб вона колір поміняла? Балета на воді. Так це не Турція. Це не басейн. Бай-бай. Як, ти будеш ныряти? А, давай. Бля, холодна вода. Скажеш коли, добре? Ну-ну. Пішов. Just 5 minutes, we make it warmer. We are hot guys. It's already warm. Ukrainian guys. Слава Україні! Героям слава! А виходить не хочеться? А якщо в тебе з ногою щось буде? У мене таке враження, що вас організм любить, коли ви його там босими подошвами, холодною водою. Ні, там після такого снайпу холодна вода на ноги, це просто мені особо приказали. Я хоч ноги відмию. Щось там записав. Водичка прохладна, можна купатися. Що ж поробиш? Так і жарме. Якісь ти можеш зніметь трусе. Я ось поставлю. Як водичка? Супер. Самі би хотіли, що ми розуміємо. Знімаєш? Слава Україні! Героям слава! Соберися! Червоний з пустати не виходить, тому що міняє чорний пальто. Чи з пустати взагалі фільтр не пускає? Я щось як намагаюся. Ви висвітлюєте хтось? Я жартую. Я не знаю, що таке. Я розумію. Also, the guys here, they come not from directly not from Ukraine. Yeah. Один тільки. Легенький. Не легенький. Ні, мої ноги потрачили. А, є. Бляха-муха! Холодно! Ні, тут тепліше під берегом. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Лех! Другий Лех! Браво! Назад. Бравіссимо! І беліссимо! Окей, я готова! Ні, що це було? Це я кому оцей такий здоровений. Щось мені треба, ми не підемо, тому не будемо.
сказав, що білети в ньому там, типу, на дорогі класні місця. Це для тебе і для дівчини. Це до